Південь, південний плацдарм на сьогодні знаходиться в стані такого собі формування умов, ось так було б найбільш коректніше це назвати. Формування умов для контрнаступу – це постійні обстріли території, яка тимчасово контролюється окупантами, знищення їх об'єктів. Та в подальшому більш комфортно вже, щоб можливо було здійснювати контрнаступальні дії, відбувається нівелювання їх потенціалу російських окупаційних підрозділів. А скільки це буде тривати процес, важко сказати, але я не виключаю, що повністю можуть бути сформовані ці умови вже в першому кварталі 2023 року.